Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про особливості вступної кампанії. Про те, як діти-абітурієнти з сірих зон і окупованих територій будуть вступати до вишів Дніпра та України. В прес-конференції у нас сьогодні беруть участь Віталіна Серебрянська, юристка правозахисної групи «Січ», та Антон Кожевніков з Дніпровської політехніки. Доброго дня, шановні! Розповідайте, коли починається вступна кампанія, що зараз відбувається і як абітурієнти готуються до вступів? Сьогодні в нас буде йтися про вступ до бакалаврату на основі повної загальної середньої освіти. Вступна кампанія для абітурієнтів, які будуть вступати на загальних підставах, починається з зовнішнього незалежного оцінювання. Цьогорічна вступна кампанія має зсунуті терміни ЗНО в зв'язку з пандемією коронавірусу, яка триває в Україні. ЗНО почнеться 25 червня тестуванням з математики і закінчиться 17 липня тестуванням з хімії. На зовнішнє незалежне оцінювання ви повинні прийти, маючи при собі документ, який посвідчує вашу особу, сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, дві чорні кулькові ручки і дві маски. Зовнішнє незалежне оцінювання – це дуже серйозний іспит, і тому я вам раджу чітко виконувати всі правила поведінки і вимоги інструкторів. Після складання зовнішнього незалежного оцінювання з 1 серпня почнеться реєстрація особистих електронних кабінетів. В цьому році всі абітурієнти, які вступають на загальних підставах, вони будуть подавати заяви у електронному вигляді. З 13 серпня починається подача заяв, яка буде тривати до 22 серпня. Цього року ви можете подавати до 5 заяв на бюджет і безліч заяв на контракт. Заяви на бюджет, вони мають таку опцію, як пріоритет. Заяви мають унікальні пріоритети від 1 до 5. Пріоритет практично не впливає на можливість отримання чи не отримання вами бюджетної рекомендації, але він впливає на те місце, куди ви отримуєте рекомендацію, якщо ваші декілька заяв будуть знаходитися у прохідних частинах списку. Тому я раджу вам дуже уважно підходити до вибору місця вашого навчання і подачі заяв. Подача заяв триває з 13 по 22 серпня. І якщо ви не дуже впевнені в можливості отримання бюджетної рекомендації, я вам раджу трохи почекати, скажімо, тиждень, можливо, трохи більше, і подавати заяви після того, як будуть сформовані конкурсні списки, які відображаються у системах інформаційної підтримки вступної кампанії. Це вступ.інфо, вступ.єдибо.gov.ua, і там ви можете бачити повні рейтингові списки, які будуть подаватися на конкурс, і можете оцінити шанси свого вступу. Тому що якщо ви подасте заяву, то після того, як ця заява отримає статус допущена до конкурсу і буде прийнята до розгляду приймальної комісії певного університету, вже ви не зможете її скасувати. 22 серпня закінчується термін подачі заяв, і до 27 серпня триває конкурс. В цей час міністерство обробляє всі заяви від абітурієнтів, які надійшли за всіх університетів України, здійснює широкий конкурс і видає рекомендації для вступу на бюджетні місця. Якщо ви отримуєте таку рекомендацію, то статус вашої заяви
в електронному кабінеті змінюється з допущення до конкурсу на рекомендоване до зарахування. У такому випадку, для того, щоб стати студентом певного вишу, ви повинні в термін до 31 серпня виконати вимоги до рекомендації, тобто подати оригінали документів за місцем рекомендації. До оригіналу документів відноситься документ, який посвідчує особу та громадянство, ну це зараз ID-карта або паспорт, його ксерокопія, ксерокопія індивідуального налогового коду платника податків, для військовозобов'язаних оригінал та ксерокопія посвідчення про військову приписку, сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, документ про освіту, тобто ваш атестат і додаток до нього, і 4 фотографії 3х4. Особливістю вступної кампанії цього року є те, що дещо відтермінована кінцева дата подачі документів 31 серпня і наказ до зарахування. Наказ до зарахування у всіх вишах відбудеться 5 вересня. Це зроблено для того, щоб ви мали можливість надати оригінали документів по пошті. Але я зі свого досвіду вам наполегливо раджу зробити це особисто, тому що ми щорічно зіткаємося з тим, що пошта працює не завжди дуже чітко і можливі якісь загублення документів, і далі це може суттєвим чином вплинути на можливість вашого зарахування. 5 вересня наказ до зарахування на бюджет. Зарахування на контракт буде тривати впродовж всього вересня місяця. І ну, це кожен університет вирішує окремо. В нашому університеті прийнято рішення, заняття на першому курсі починається з 1 жовтня. Ось це загальні питання вступу, з якими ми будемо мати справу. Тепер кілька слів відносно особливостей вступу абітурієнтів з тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу і вступників з Донецької та Луганської областей, які мешкають на лінії зіткнення, де неможливе виконання стандартів освітнього процесу. Турботами міністерства у цьому році додатково створені центри Крим-Україна, Донбас-Україна. Створення цих центрів було започатковано у 2016 році, і туди входили освітні центри півдня України, це Крим-Україна, Донецької та Луганської областей і переміщені заклади з цих областей. У цьому році цей перелік він суттєво розширений. До нього в Дніпрі відноситься аграрний університет, Придніпровська будівельна академія, і цього року туди війшов наш університет, Дніпровська політехніка. Метою таких центрів є надання спрощеної процедури отримання документів про базову та повну загальну середню освіту для вступників, які не мають цих документів, і, власне, спрощена процедура вступу, яка полягає у тому, що вони не приймають участь у зовнішньому незалежному оцінюванні, а вступають за нашими внутрішніми іспитами. Цей центр в нашому університеті працює згідно наказу Міністерства освіти і науки з 9 червня і по 23 жовтня. Запрошуємо до Дніпровської політехніки. Дякую, пані Віталіно, вам слово.
Ну, на чому більш детально зупинитися треба, так це, мабуть, на особливостях вступу саме за допомогою центрів Донбас Україна і Крим Україна. Дійсно, в цьому році було значно розширено можливості для дітей і взагалі вступників з тимчасово окупованих територій і тих, хто проживають у сірій зоні. Наразі ці особи можуть вступити до 91-го вищого навчального закладу за допомогою спрощеної системи України, вищого України, України, так. І що для цього, ну, необхідно? По-перше, необхідно подати заяву, і до заяви необхідно додати певні документи. І тут виникають перші проблеми у вступників. Заяву необхідно подавати особисто, а не завжди мають особи наразі, тому що, по-перше, пандемія, карантин, пункти пропуску закриті, і виникає проблема того, що люди з тимчасово окупованих територій не можуть потрапити на територію України і безпосередньо особисто подати ці заяви і документи для того, щоб взяти участь у спрощеній системі вступу до вищих. І як бути в такому випадку? Створено таку систему. Командування ООС може надавати перепустки особам, у яких там виникло бажання перетнути кордон за певними обставинами. До цих обставин поки що не включено навчання на території України чи вступ до вишів України. Ми сподіваємося, що ці обставини будуть включені для отримання перепустки на термін дії карантину. Але наразі єдиним шляхом є звернення до командування ООС за отриманням такої перепустки. До нас вже надходять звернення від абітурієнтів і студентів щодо того, що вони не можуть отримати ці перепустки, і це велика проблема наразі. І вони не можуть потрапити на територію України, щоб вступити на територію України до українських вишів і щоб скласти ЗНО в тому числі. От, коли вже ви перетнули кордон, вам необхідно знайти освітній центр, який бере участь у програмі «Донбас Україна» або «Крим Україна». Перелік освітніх центрів можна знайти на сайті Міністерства освіти і науки України, а також на сайті «Доступна освіта». Коли ви обрали освітній центр, з яким хочете співпрацювати і в якому хочете отримати право на проходження за спрощеною системою вступу, вам необхідно звернутися до цього освітнього центру із заявою. До заяви необхідно долучити документи, їх перелік вже назвали. Це документи, що посвідчують особу, документи, що підтверджують місце проживання на тимчасово окупованій території або на території, яка включена до переліку тих населених пунктів, які входять в систему Донбас Україна чи Крим Україна. А також необхідно заповнити освітню декларацію. Тут також можуть виникнути проблеми із тим, що не всі діти самостійно могли виїхати, з батьками могли виїхати на територію України і отримати документи, що посвідчують особу. Паспорт, або не у всіх навіть є свідоцтво про народження українське. І тут також виникають проблеми. Необхідно оформлювати, необхідний час певний, щоб оформити документи українського зразка. Тут передбачено наступне. Поки йде оформлення документів українських, можуть батьки надати свої документи українського зразка для участі у програмі. Для участі дітей, так? Так. Угу. Що ще так сказати, із проблем, з якими до нас звертаються
Найбільше звертаються з питаннями щодо перетину кордону, щодо оформлення документів українського зразка, а також ще щодо прав і соціального забезпечення осіб, які переїхали з тимчасово окупованої території України. Це особи, які мають статус внутрішньопереміщених осіб. Вони мають додаткові соціальні гарантії, мають додаткові пільги. Наприклад, у вищих навчальних закладах ці особи можуть отримати бюджетне місце додаткове, також вони мають право на безоплатне або оплату частково проживання у гуртожитках студентських, також мають право внутрішньопереміщені особи отримувати безкоштовно підручники, доступ до інтернету. А ще, що дуже важливо, мають право на те, щоб, наприклад, отримати довгостроковий кредит на навчання, якщо вступили за контрактом. А також, якщо вступили ці особи за контрактом, вони можуть звернутися додатковою заявою до вишу, до якого вони вже вступили за контрактом, і отримати додаткове бюджетне місце. Для цього необхідно безпосередньо адміністрації вишу звертатися, знову ж таки, до Міністерства освіти і науки. Тому з цим виникають також дуже часто проблеми, і внутрішньопереміщені особи не можуть скористатися цим правом на отримання додаткового бюджетного місця. Також внутрішньопереміщені особи мають право на отримання соціальної стипендії. Ця соціальна стипендія призначається тоді, коли ця особа звернулася із заявою про отримання соціальної стипендії. Варто звернути увагу, що соціальна стипендія не може одночасно отримуватися, якщо особа вже отримує академічну стипендію. З цим також виникають проблемні питання, і до нас часто звертаються, чи мають право отримувати соціальну стипендію, чи не мають. Якщо не отримує внутрішньопереміщена особа соціальну академічну стипендію, то вона має право на отримання соціальної стипендії. І для цього також необхідно звернутися із відповідною заявою і додати до неї довідку ВПО, а також документи, що підтверджують особу. Тобто, дивіться, із цього, що я от від вас обох почула, що умови створені так для того, щоб діти навчалися, щоб абітурієнти вступили до вишів. І виші готові, і все є. Єдина проблема – доїхати сюди і документація, правильно? Так. Я розумію. Створений якийсь механізм для того, щоб полегшити дітям цей процес, якось його скоротити, не знаю, можливо перевести в електронний вигляд, чи тільки особисто приїхати і здати документи? На жаль, наразі тільки особисто передбачено приїхати і подати документи. Якщо можна, кілька слів про документи про освіту. Ніякі документи про освіту, які видані окупаційною владою Криму та Донбасу, вони не визнаються. І основним документом є декларація. Тобто абітурієнт власноруч фіксує ті компетенції, знання та уміння, які він набув впродовж отримання середньої освіти. А далі вже освітній центр на основі цієї декларації здійснює річне оцінювання за всіма предметами, окрім української мови та літератури та історії України. Він отримує атестований. За українською мовою та літературою історії України відбувається державна підсумкова атестація, виставляються оцінки, і середня з цих оцінок вважається середнім балом атестату. А далі спрощена процедура, вона передбачає необхідність складання тільки одного іспиту вже у центрі, а ті предмети, за якими було ДПА, вони зараховуються як інші два іспити. Тобто це досить суттєва пільга. Що стосується взагалі якогось дистанційного прийому, я як освітянин не вважаю, що взагалі це можливо. Тобто елемент особистого
особистої присутності, він принципово важливий при вступі на наступний рівень освіти. Минулого року були такі ж самі проблеми, ну зараз не враховуємо да, пандемію коронавірусу, умови були такі самі, да, вступу? Умови, ну більш-менш, суттєво трохи відрізнялися. І скільки отак от за вашими спостереженнями, і за вашими, пане Антоне, за вашими, пані Віталіна, скільки людей з окупованих територій, з тимчасово окупованих територій, приїжджали от в Дніпро, наприклад? Тобто їх, ну це велика кількість, чи це порівняно там, ну не знаю, там, на десятки? Ми з зрозумілих причин цю ситуацію серйозно не моніторили, оскільки ми тільки у цьому році почали займатися цією справою. Але я спілкувався з директором центру Крим-Україна Державного аграрного університету. В нього був досвід роботи тільки центру Крим-Україна, тобто з Криму за 5 років було приблизно 2 десятки осіб. Але з Донбасу їх буде набагато більше, тому що минулі роки до нас були поодинокі звернення, але ми їх переадресовували до відповідних профільних центрів. До інших вузів. За нашими спостереженнями, дуже мало вступають з окупованих територій абітурієнтів до українських вишів, і це пояснюється тим, що нелегкий механізм. І спочатку, якщо наразі і Донбас Україна, і Крим Україна об'єднали освітні центри, то з самого початку дії цієї системи освітні центри Донбас Україна знаходились переважно в Луганській та Донецькій області. А наразі розширено можливості для вступу по всій Україні. І ну, те, що вступники можуть вступити до вишів без ЗНО, це ну, дуже полегшить, скажімо так, вступ взагалі. І ну, те, що вже сказали, що необхідно здати лише скласти іспит державний з української мови і історії України, і фаховий іспит. Ну, це значно легше, ніж, наприклад, дистанційно навчатися тій же дитині з окупованої території, чи екстернатно навіть закінчувати школу. Але ж дивіться, от я зараз тільки зрозуміла, на окупованих же територіях не вивчають історію України і українську мову. От як діти, тобто самостійно мають це робити? Ну, По факту. Так, в дистанційному режимі, але на сайті Міністерства освіти і науки є дуже непогані навчальні посібники, в тому числі на основі мультимедійного контенту з цих предметів. Да, створено спеціальний сайт «Доступна освіта». Цей сайт створено для вступників, зокрема для вступників з тимчасово окупованих територій. Там можна знайти інформацію для вступу. Дякую вам за те, що ви до нас завітали, дякую за те, що розповіли нашим телеглядачам, як цього року буде відбуватися вступна кампанія для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Шановні телеглядачі, якщо ви щось не розчули, щось не почули, то обов'язково заходьте на сайти Міністерства освіти України, на сайти правозахисної групи «Січ», шукайте юристів, звертайтеся до спеціалістів, і все вам ще раз розкажуть та пояснять. Не прощаюся з вами, до наступної зустрічі. Дякую, до побачення.